І Боже, на слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини. Блаженніший Святослав освятив духовно-соціальний центр благодійного фонду «Карітас Бердичів» УГКЦ. Разом з отцем і главою Української греко-католицької церкви роботу закладу поблагословили владики Йосиф Мілян і Андрій Хім'як. Лише той, хто, можливо, добре розуміє, відчуває дитячу психіку, може зрозуміти, наскільки вона є ранима під час війни. Як діти реагують на травми війни. За той рік, справді, ми особисто бачили такі випадки, що коли дитина на власні очі бачила вбиту людину, вона оніміла. І довго її треба було відігрівати людським теплом, благодаттю Духа Святого, щоб вона знову промовила слово «мамо». А скільки таких дітей війни сьогодні потребують особливої уваги, особливої помочі для того, щоб загоїти ці рани. І тому серед різних центрів нашого соціального служіння цей центр у Бердичеві буде особливим саме через те, що він найперше хоче послужити дітям. Центр носитиме ім'я святого Йосафата. У день освячення тут запрацювала сенсорна кімната. Це місце для зцілення дитячих психологічних ран війни. Саме це – пріоритет роботи благодійного фонду «Карітас Бердичів» УГКЦ. За цих півроку ми змогли своєю діяльністю охопити біля 800 дітей. Тобто, і це стало таким приводом. Цей саме проект «Сенсорна кімната» – це є пожертва наших друзів, таких Марічки, Василя, Говгерів, які працюють в Європейському банку розвитку і реконструкції. І саме їхня соціальна ця вкладка у цю сенсорну кімнату, щоб ми могли якісніше служити нашим дітям. Також у центрі працює соціальний гардероб. В нашому благодійному фонді з початку заснування його працює соціальний гардероб, де одяг можуть отримати всі вразливі категорії населення, не тільки люди внутрішньопереміщені, а й місцеві люди, які дійсно цього потребують. Одяг є досить різноманітний, починаючи для дітей від народження і для найстарших людей. Кожен день до нас приходять, звертаються за допомогою, підшукують для себе необхідний одяг. Він є на всі сезони. Крім того, на базі Карітасу Бердичів УГКЦ діють дитячі гуртки. Тут готують малят до школи та розвивають творчі здібності. Всі в цьому задоволені, вони хочуть ходити, їм подобається. Ну, дівчата, колектив дуже хороший, теж дуже ставляться до дітей хорошо. І, в общем, все хорошо, мама теж подобається мамі. Подобається в тому, що дійсно до дітей відносяться хорошо і дітям подобається. Саме головне, що діти щасливі. Працюючи з дітьми, керуємося християнськими цінностями. Ось на базі дитячого простору у нас функціонує клуб юних художників, де ми малюємо петриківський розпис. Підготовка дітей до школи, клуб юних дослідників, де ми влаштовуємо справжню лабораторію з дітьми. Ось також дуже багато влаштовуємо різних майстер-класів, таких як орігамі або розпис пряників. Для цього залучаємо волонтерів, художників, композиторів, музикантів різних. Ось і також діє у нас творча майстерня, де діти тематично, ну, наприклад, на Новий рік виготовляємо новорічні іграшки, або зараз до свята матері виготовляємо подарунки для мам. Допомагати центру пообіцяла влада Бердичева. Моя мрія як мера, щоб місто було не просто розвито, чи громада, щоб не тільки розвито економічно, щоб вона була дуже духовна, щоб була дійсно духовною столицею в Україні. І ті молитовні сніданки, які ми проводимо з усіма конфесіями, це, скажімо так, перший крок до цього. Я дуже дякую Греко-католицькій церкві за її вклад в духовність нашого міста. В нас, слава Богу, діалог є, і максимально, що треба, яка допомога від нашої громади для того, щоб результат, ціль одна в нас зараз, щоб діти вернулися до свого нормального життя, щоб в них повернулися посмішки, щоб в них їм була впевненість в завтрашньому дні, і щоб вони чувствували, що дійсно благословення Боже є над ними.